Шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Сьогодні Україна відзначає День піхоти. І я вітаю усіх, для кого цей день особистий. Це свято хоробрих, свято рішучих людей, чия служба – це фундамент армії України. Цей день, День піхоти, особистий і для мене, особисто і для моєї родини. Мій дід пройшов бої Другої світової війни саме піхотинцем. Я добре пам'ятаю його силу, міцне рукопотискання, яке для мене тоді, для ще маленького хлопчика, було незабутнім, бо попри прострілену руку на війні, він зберіг свою силу, зберіг міцність піхотинця. Саме від неї, від такої міцності, а також стійкості і відваги піхотних підрозділів на полі бою залежить дуже багато для нашої армії, для перемоги української армії. Зараз у нашій війні за свободу і нашу незалежність, у нашій боротьбі проти вторгнення Росії, українські піхотинці блискуче виконують поставлені перед ними завдання. Ворог вже точно знає, що українська піхота – справжня сила нашого народу. Сила народу України, нашої незламності. Дякую вам за службу. Враховуючи хоробрість і надзвичайну ефективність наших захисників, проявлені у боях за Україну, я підписав указ, яким засновується спеціальна відзнака за мужність та відвагу. Я маю честь вручити нову нагороду нашої держави, першу бойову відзнаку незалежної України – Хрест бойових заслуг. Цілком справедливо, що така нагорода встановлена саме зараз в нашій державі. Українці завжди цінували і відзначали бойові заслуги. І перший Хрест бойових заслуг вручається головнокомандуючу Збройних сил України генералу Валерію Залужному. Розпочинаємо церемонію вручення відзнак президента України Хрест бойових заслуг. Залужного Валерія Федоровича, головнокомандуючого Збройних сил України, генерала. Майсюка Євгена Георгійовича, заступника головнокомандуючого Збройних сил України, генерал-лейтенанта. Мазуренко Дар'ю Андріївну, бойового медика, механізованої роти механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України, сержанта.